Замість паперової купюри – монета аналогічного номіналу. Національний банк України продовжує оновлення банкнотно-монетного ряду гривні. На черзі 10 гривень. З 3 червня десятка видозміниться та стане металевою з гетьманом Мазепою на реверсі. У Нацбанку обіцяють, заміна буде поступовою, тож під час своєрідного перехідного періоду українці зможуть розраховуватися паперовими банкнотами. Після цього номінальний ряд гривні зміниться та скоротиться до оптимального розміру – 6 номіналів монет і така ж кількість паперових купюр. Заміна банкнот низьких номіналів на відповідні монети дасть змогу державі заощадити близько 1 мільярда гривень. Адже тривалість життя монет є значно вищою, ніж банкнот. Монети перебувають в обігу більше 20 років. Натомість банкноти номіналом 1-10 гривень можуть перебувати в обігу незначний проміжок часу – в середньому 1-2 роки.